Століттями, навіть не роками, нав'язувалися певні міфи. Це ціла інформаційна пропаганда. Війна, інформаційна війна, треба, мабуть, називати своїми іменами. Так. Про те, що українська мова не має права існувати, такої мови немає. Так? Про те, що вона не надто вишукана і не надто повноцінна, на відміну від, наприклад, російської, якою можна більше перекласти. Це міфи. Це нав'язувалося роками, і в людей десь на підкорку воно лишається. Але насправді ми маємо безліч зараз перекладених українською мовою книжок. Ми з вами говоримо українською мовою. Це прекрасна мова, самостійна, це давніша мова, ніж мова навіть наших сусідів. І перші згадки про українську мову є в Софії Київській, у розписах цього монастиря, і перша фактично документована згадка про українську мову і про назву України є в київському літописі за Іпатіївським списком. Це 1187 рік. Фактично 12 століття. Тому говорити про неповносправність української мови, мені здається, не зовсім коректно. Хоча так говорять, і дійсно дуже багато сили, дуже багато ресурсів вливається саме в те, щоб нав'язати цю думку неповноцінності мови. І тому більшість людей, багато людей досі вважають, що в бізнесі, в сфері обслуговування престижніше говорити російською, хоча так не є насправді. І якщо згадувати російськомовні території, це технологія. Тобто спочатку ми говоримо, що нашою рідною мовою є російська, а потім ми приходимо, влаштовуємо референдуми, щоб захистити цю мову і зрештою забрати собі територію. Це ми бачили і бачимо зараз в Донецькій і Луганській областях. І це, на жаль, дуже таке болюче питання для областей Харківської, Миколаївської, Одеської та Дніпра. Тому це дуже важливо.